Отож, друзі, ми вас вітаємо. Сьогодні у нас такий червневий, спекотний літній день. І сьогодні я запросив пані Тетяну Шептицьку. Пані Тетяна – заступник директора з наукової роботи у Національно-історико-меморіальному заповіднику Биківнянській могили. Пані Тетяна, вітаю вас. Добрий день. І сьогодні ми зібралися з такої нагоди, щоб поспілкуватися про нову виставку. І я зачитаю про що це виставка. У музеї книги і друкарства України відкрилася фотодокументальна виставка «Розстріляна еліта. Биківнянський вимір». Експозицію підготували науковці меморіального заповіднику Биківнянської могили. Тож нашим слухачам і глядачам цікаво дізнатися більше про саму виставку і її концепцію. Виставка дійсно була підготовлена науковцями нашого заповідника, і так ми собі поставили за мету у виставкових проєктах нашої установи розповідати про людей. Тобто, власне, про людський вимір Биківні, щоб оці могили, які були братські, щоб вони перестали бути в суспільній свідомості безіменними. Щоб коли люди чули слово «биківня» чи «биківнянські поховання», вони могли собі чітко в голові уявити, хто саме там похований. Там вже багато людей. Там насправді багато поховано людей, за підрахунками істориків, від 20 до 100 тисяч. Така серйозна вилка у цифрах. Вона зумовлена багатьма факторами, власне, і тим, що свого часу були ці всі документи засекречені, частина документів знищена, частина не зберігається в Україні, зберігається в Москві. Відтак, ну, до сих пір робота встановлення і поіменного якогось певного переліку, і кількісного триває. Але зрозуміло, що в Биківні знайшли свій останній спочинок люди різні. Від абсолютно звичайних селян, робітників київських заводів, там, інженерів, домогосподарок, пенсіонерів, так і до представників української еліти. І, власне, цей виставковий проєкт, на відміну від там, інших, які ми робимо власне, щорічно, розповідає про представників української інтелігенції, про тих людей, які зробили значний внесок в мистецтво, в науку, в освіту, в військову справу, тобто абсолютно такі різні персоналі, які презентують свою галузь. Будь-то там письменники, художники, музейники і так далі. А цікавить, хто такий з найвидатніших людей, які там лежать, і про кого ми знаємо просто всі, від школяра до, не знаю, до міністра? Ну, сподіваюся, що якщо такими категоріями міряти, то однозначно варто згадати поета Михайла Семенка, принаймні він є і в шкільних програмах, і в програмах з літератури вищих навчальних закладів. Це наш такий потужний, могутній письменник, футурист, який, власне, і очолював це літературне угруповання українських футуристів. І, на жаль, це угруповання, таке неформальне об'єднання митців, які писали в стилі футуризму, воно було знищено практично все. Тобто не лише сам Михайло Семенко, а його молодші побратими, такі як Іван Маловічко, Андрій Михайлюк, Микола Скуба, Володимир Ярошенко, вони всі були розстріляні наприкінці жовтня 37-го в Києві, вони поховані у нас в Биківні. Зумовно, варто згадати Майка Йогансена, якого теж мають знати люди, які цікавляться українською літературою, українською культурою 20-30-х років. З художників, вочевидь, Михайла Буйчука, його школу буйчукістів, і так само художника Миколу Івасюка, художника Володимира Гагенмейстера. Тобто це теж люди, які формували український живопис того періоду, які були знані і в Україні, і частково, і на європейській арені. І, зрештою, вони отримали достатньо ґрунтовну європейську мистецьку освіту. З церковних діячів, очевидь, варто згадати митрополита Василя Лепківського, першого митрополита Української автокефальної православної церкви. І частина церкви так само, на жаль, була репресована, знищена, і ці люди покоїться
підбоківнянськими соснами. Це, звісно, далеко не повний перелік. Можна там в кожній галузі називати прізвище, але я сподіваюся, що саме от ці імена, вони так більш-менш на слуху в українців, і з ними простіше про них розповідати, бо люди більш-менш трошки про, вже знають про постаті, тоді вже деталізуєш якісь аспекти. Пані Тетяно, як нашим слухачам, глядачам, українцям, які будуть слухати нашу передачу, подивитися цю виставку, на що треба звернути увагу і що для себе почерпнути з цього всього проєкту? Виставка з собою так от вона змонтована, як 8 фотодокументальних банерів. І музей книги і друкарства України люб'язно доповнив нашу банерну виставку ще книжками своїх фондів. І книжками так само пов'язаними як з персоналіями виставки, так і з загальним контекстом розстріляного відродження і, власне, тих втрат української еліти, яких ми зазнали. І як і кожна виставка заповідника, вона містить дуже багато площин, дуже багато таких пластів, тому що обсяг матеріалу настільки великий, що, на жаль, не все включається в виставку. І ми намагаємося подавати такими, знаєте, вкрапленнями, щоб люди, з одного боку, для себе уявляли, як жила Україна в ті роки, чим жило мистецтво, чи там освіта, наука, культура загалом того часу, що з нею робила радянська влада, як планомірно знищувала через різні директиви в різний спосіб і так далі. І, власне, от ці документи, вони представлені на виставці. Це і різноманітні постанови, і якісь зображення того часу, і певні агітаційні матеріали того періоду. І, ну, вочевидь, найосновніше, найважливіше – це, власне, якісь окремі документи з архівно-кримінальних справ репресованих українських діячів. Вони теж по-своєму цікаві, тому що ми подавали документи, знову ж таки, стисло, з різних причин, із різною метою. Там можна подивитися або варіанти, в який спосіб слідство фальсифікувало ці обвинувачення, або абсурдність якісь там речей, або, скажімо, побачити фінальні документи справи, щоб чітко собі з'ясувати, де саме і як закінчило життя тієї чи іншої людини. І це насправді дуже унікальні документи, адже це матеріали радянських репресивних органів, які раніше були геть недоступні до вивчення, і тільки після ухвалення законів про декомунізацію науковці можуть з ними працювати і от в такий спосіб презентувати публіці. А скільки взагалі от таких от документів про репресованих наших видатних постатей зберігається у фондах вашої установи? Запитання не зовсім на нашу адресу, тому що заповідник не є архівною установою. Ми є науково-дослідна установа, установа, яка проводить культурно-просвітницьку роботу. Відтак, ці документи зберігаються в архівах спеціалізованих, спеціальних, в Лозевому державному архіві Служби безпеки України і в Центральному державному архіві громадських об'єднань України. І, власне, це таких два потужних архіви, з якими ми постійно працюємо, які нам надають ці матеріали, ми їх вивчаємо, опрацьовуємо, звіряємо фактаж, адже самі справи репресованих – це дуже специфічне джерело, воно не є на 100% правдиве. Спотворене НКВД частково, сфальсифіковані зізнання, адже слідчим НКВС було важливо, щоб людина на себе взяла провину і сама себе обмовила, і, власне, цього вони постійно домагалися, вимагали і так далі. І самі допити виглядають як, в принципі, узгоджений документ, де зафіксована та інформація, яка потрібна вже слідчому. І там можна знайти цікавий фактаж, який пов'язаний з біографією людини, коли людина там говорить про якісь свої там кар'єрні здобутки чи про етапи професійного зростання, де він там працював, де вчився, де жив і так далі. Але, звісно, от в тій частині, де висуваються ці абсурдні звинувачення, там уже
Віри тому практично немає, і відтак ми маємо подавати інформацію, принаймні фактажеву, повністю перевірену, щоб люди були спокійні, і нам навіть вдається в наших виставкових проєктах по деяких видатних людях уточнювати місця чи дати розстрілів. Там люди, наприклад, фігурують за Харковом чи за Черкасами і так далі. Насправді їх доправили в київські тюрми НКВС і розстріляли тут у Києві. І цей фактаж простіше перевірити. Ну, решта, власне, перевірена навіть і не нами, а вже потім, коли людей реабілітовували, ці справи всі переглядалися. І, ну, практично вагома більшість осіб, репресованих в той період радянською владою, вони були реабілітовані за відсутністю складу злочину. Тобто радянська влада потім, там, через 20 років приблизно після розстрілу визнавала, що вони розстріляли того чи іншого письменника, художника, науковця, музейника, священника, вчителя, викладача, військового безпідставно, тобто людина злочинів не чинила, навіть враховуючи радянське законодавство. Пані Тетяно, от в розрізі нашої теми мене цікавить ваше особисте сприйняття. От опишіть нам якусь от справу репресовану, і ця справа є на самій виставці, тобто є ця персоналія, яка вас найбільше вразила, яка, не знаю, зачепила вас от всередини, тобто емоційно. Ви прониклися цією справою і оцією особистостю, і вона захотілася там, можливо, писати вірші цієї людини, або подивитися картини, якщо це художник. І взагалі, можливо, це взагалі навіть не, ну, митець, може це якийсь лікар там, або науковець. Ну, насправді, практично кожна справа, яку ми читаємо, яку ми вивчаємо, вона вражає. Просто кожна вражає по-своєму. Звісно, коли ти бачиш, що там в справі один допит, або взагалі майже нічого немає, а людину розстріляли, чи там від моменту арешту до розстрілу минає тиждень. Ну, це просто навіть не відповідає там здоровому глузду чи якомусь процесу такому слідчому. А я як філолог, безумовно, більше звертаю увагу на архівно-кримінальні справи репресованих письменників. І якщо говорити про цю виставку, то я б, мабуть, звернула увагу на постать Юрія Вухналя. Це творчий псевдонім письменника Івана Ковтуна. Письменника, який, на мою думку, мав всі шанси посісти місце в літературі поруч з Остапом Вишнею. Бо вони починали і спільно вони творили разом журнал «Червоний перець». Це, власне, такий кістяк редколегії «Червоного перця». Остап Вишній, Юрій Вихналь, Юхим Гець, Василь Чичвянський, брат Остапа Вишні. Це було ще до того всього дружнє коло людей, які спілкувались, дискутували там про літературу, десь влаштували якісь вечірки, святкування і так далі. Дуже колоритний чоловік, як зовні, так і судячи з усього, він був чоловік, в якого закохували жінки, дуже гострий на язик, і я читала його гумрески, фейлетони, і навіть мені було дивно, як його персонаж Федько Гузка в принципі міг з'явитися в той час, як його в принципі тоді опублікували. Бо це настільки колоритний типаж комсомольця-пристосуванця, що він просто, ну, дискредитує саму ідею комсомолу як таку, але достатньо так чимало гуморесок, фейлетонів з цим персонажем Федьком Гузкою Юрій Вухналь написав. І чому його справа вразила? Не лише тому, що він там був арештований в Харкові, потім приїхав, вірше його доставили в Київ, а тим, що чомусь різко радикально змінилися його зізнання під час слідства. Я не знаходжу відповіді, можливо, харківські слідчі, вони йому там обіцяли якісь послаблення, полегшення і так далі, а коли його доставили в Київ, і він почув розмови в камерах і взагалі от в київських в'язницях, бо людей в камери набивали багато, ясно, що існувала ще там в'язнична якась там внутрішня ця тюремна пошта, вони інформацію намагалися якось передавати, і він зрозумів, що вони в якійсь мірі всі приречені. І він різко відмовився від усіх свідчень,
Більш того, він один із небагатьох людей, ну, принаймні з тих справ, які мені зустрічали за ці роки, який наважився оскаржити дії слідчого. І писав скаргу на дії слідчого, що слідчий неправильно тлумачить його слова, що слідчий з їхнього дружнього кола письменників, гумористів, письменників, сатириків робить якусь контрреволюційну націоналістичну організацію, та, яка планує повалити там радянську владу і так далі. І більш того, говорить про те, що навіть коли він на очних там ставках і так далі з іншими колегами-письменниками, тому ж таки ловить їх там на якихось оціночних судженнях, на припущеннях і так далі, це так само не фіксується. Ну і звісно, ми вже мовчимо про те, що якісь там припущення і судження, вони в принципі не можуть бути підставою там для розстрілу. Тому от такий цікавий, колоритний чоловік мене вразив. Де пишете його творі? Я не знаю цієї персоналі. І мене зацікавила ваша розповідь. Де от нашим глядачам, слухачам почитати? Ну, наскільки я знаю, на жаль, твори Юрія Вухналя в сучасній Україні не перевидавалися. Принаймні, ми їх шукали, ми їх читали по тих відкритих онлайн-ресурсах, які на сьогодні є. І здесь Харківська бібліотека, вона виклала в доступ кілька збірок Юрія Вухналя відсканованих, тобто їх там можна почитати. Ну і частина його праць так само зберігається в книжковій палаті України імені Федорова, з якою ми теж співпрацювали, яка теж нам давала матеріали на виставкові проекти. Але книжкова палата, наскільки я розумію, вона доступна виключно для науковців, для дослідників. Mm-hmm. А широкий загал я радше орієнтуватиму от на такі ресурси. Здається, навіть щось я зустрічала свого часу навіть на Діаспоріані, там якісь перевидання там, в діаспорні часи чи пострибляційні. Щось і в них там було. Ну, небагато, але є. Принаймні, якесь для себе уявлення про Юрія Вухналя можна скласти. Mm-hmm. Ну, сподіваюсь, можливо, там, в мене немає цього в планах, але можливо, я якось замислююсь над тим, щоб зробити його підбіркою, збіркою його творів, з детальною біографією, з аналізом художніх текстів і, власне, сказівкою про те, що з ним сталося. Останнє питання. Як нашим глядачам і слухачам потрапити у ваш заповідник? Які, можливо, у вас екскурсії проводяться? Угу. Коли ви працюєте? Скільки там вартість, я так розумію, певно? Наш заповідник відкритий для відвідувачів. Вхід у нас безкоштовний. Екскурсії в заповідник у Вікінянській могилі так само безкоштовні. Доїхати до нас теж не тяжко. Від метро Лісова будь-яка маршрутка в напрямку Броварів. Буквально 5-7 хвилин там буде знак зупинки, пам'ятник репресованому. Це, власне, центральний вхід на територію заповідника. На заповіднику постійно експонуються, ну, як мінімум, дві виставки. Одна з них – Бикіня територія пам'яті, але вона станом на зараз вона поїхала у Шепетівку, але вони попросили на експонування, і десь так через місяць вона повернеться назад. А при вході у заповідник у нас експонується знову ж таки нова виставка, імена викреслені з афіш, присвячена репресованим акторам, режисерам, директорам театрів, театральним критикам, тобто всім людям, які були пов'язані з театральним мистецтвом, яких розстріляли в Києві, які поховані в Биківні. Тобто цю виставку взагалі без проблем можна побачити при вході на заповідник. І, власне, там ну, практично щодня є наукові співробітники заповідника, яких можна попросити провести екскурсію, розказати про це місце, розказати не лише про людей, а загалом про цю таємну спецділянку НКВС, чому, як вона виникла, як про неї відкривалась правда і так далі. Дякую вам, пані Тетяна, що завітали до нашої студії. Бажаю вам, щоб у ваш заповідник ходило дуже багато молоді і цікавилися цією темою, темою дуже важливою для України, оскільки це тема пам'яті і тема того, що ми маємо зберігати своє минуле і вивчати його, поглиблювати знання про тих постатей і особистостей, яких ми не знаємо, тому що про Юрія Вухналя ви мені відкрили, дуже вам вдячний, буду читати, дивитися, цікавитися.
А це був Ярослав Карпець і ютуб-канал журналу Дніпро. Побачимось. Гарного вам дня, гарного настрою. Любіть один одного і не хворійте. Дякую. Так, і ваше фінальне слово. Дякую вам, що запросили. Дякую за те, що є небайдужим до таких питань, до таких проблем. І, очевидно, просто хочу запросити всіх наших глядачів і киян, зокрема, приїжджати до заповідника, не боятися тяжких травматичних тем. Повірте, наші наукові співробітники можуть розказати багато чого цікавого і достатньо делікатно, достатньо толерантно, але, на моє переконання, все одно про такі речі, про великий терор в Києві, про Буківню варто знати, тому приїжджайте, ми відкриті до спілкування, до комунікації, до обміну думок, ідей, залюбки ділимося інформацією, розповідаємо. Тому не уникайте і таких місць, як Буківня.